Як все-таки вийшло зробити цю лапу? Відкрутити? Це гідроциліндр з аутригера з крана, повністю вже зроблений. Хлопці відкрутили, в принципі, як в минулому відео ми показували, вони приварили гаєчку, відкрутили це все, розібрали повністю, замінили комплект ущільнень, зібрали. Це ми все тут почистили, пофарбували, і сьогодні там клієнт хоче його вже забирати. Поршень, циліндр, шток там нормальний був? Так, поршень в гарному стані, внутрішня частина циліндру в гарному стані, шток також в гарному стані, тому було замінено тільки комплект ущільнень, зібрано, перевірено, клієнт буде приїжджати і його забирати.